Пришлось звертатися і в правоохоронні органи, в прокуратури для того, щоб витребувати документи, які необхідні для питання навіть розглядали в Генеральній прокуратурі. Так що цей процес був не короткий і він не простий, звичайно. Ви як розуміли, коли тут голова показував ці списки, він по тих списках не мав право працювати. І для цього треба було консультації проводити, радитись, але аби прийти до вирішення питання. І ми поступово прийшли. І це добре, що розв'язали цей гордіїв вузол. Thank you.